Батьківщина у кожного своя. Це той куточок землі, де з'являєшся на світ. Починаєш його пізнавати, робиш перші кроки, дорослішаєш, вибираєш стежину свого унікального життя. Тут мальовнича природа і знаходитись просто приємно. Саме в таких місцях люди відпочивають і душею, і тілом. І все це сказано про населений пункт під назвою Василиха. Адже знаходячись тут, справді почуваєшся ніби вдома. Таке відчуття з'являється, відвідавши це село всього раз. А що ж на кшталт місцевих мешканців? Люди, які проживають на землі дідів-прадідів, черпають з неї сили, здоров'я та енергію. І найкраще знають своє село його мешканці. Вони разом з гостями прийшли до місцевого будинку культури, щоб відсвяткувати день народження Василихи. Хороші люди, красиве місто. Удачное место. Ну, я знаю. Много детей, много молодежи. Хотелось бы, чтобы так дальше было. Красиво, мальовниче село. Да, я люблю свой населенный пункт. Это моя родина. Я тут родился, вырос. Ну, дитинство пройшло тут. За его красу. Видите, каже, живописна природа у нас, люди хороші для нас. Віршовані рядки, які вийшли з-під пера місцевого жителя Володимира Сніцара, неабияк передають почуття щирої любові до села та характеризують його з найкращих сторін. Їх озвучила ведуча, чим і розпочала захід. Для цілих поколінь ти гордість і краса. Знов легко крила пісня за душевно. Летить за обрій сині небеса. Живімо, люди, і бережім святе людське ім'я. На тій землі, яка нас годувала, живімо так, немов одна сім'я. Урочисто лунав гімн держави, його тут знають всі, тому виконували разом. Згодом хвилиною мовчання вшанували загиблих жителів села, які в різні роки відстоювали мир. Також місцеві мешканці здійснили покладання квітів до меморіалів слави. Дружня Василиська громада за всіма українськими традиціями гостину з хлібом і сіллю приймала поважних гостей. На свято були запрошені депутати різних рівнів, районні очільники, керівник сільськогосподарського підприємства та засновник і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Душевно, з любов'ю співали свій власний гімн місцеві артисти, які бажали словами з пісні кожному жителю процвітання на рідній землі. Такі щирі слова може передати людина, для якої це дійсно маленька батьківщина. Це знову про місцевого жителя Володимира Сніцара. Вітання зі святом християнським та днем народження села приймали присутні у залі від народного депутата Віталія Гудзенка, який передав його помічник Євген Гудзенко. Євгеній Віталійович також вручив грамоти і грошові премії тим, хто працював на благо села. Бажаємо вам мирного неба над головою і процвітання, радості і найголовніше любові вашому селу і всій Україні. Зі святом! По бажаннями з нагоди свят звернувся до жителів Василихи голова районної державної адміністрації Олександр Тертичний. Олександр Вікторович вручив подяку і подарунок Ірині Глухенькій. Дуже приємно бачити, що сьогодні в залі дуже багато гостей. Дуже багато людей, які прийшли на свято відсвяткувати, поздоровити один одного, подякувати всім і собі, один одному, побажати всім здоров'я. Я також маю чудову нагоду привітати вас цим чудовим святом, побажати всім, звичайно, в першу чергу, нам з вами це миру. Сьогодні якнайбільше потребуємо цього. Звичайно, здоров'я,
достатку і процвітання в вашому гарному і чудовому селу. Зі святом вам, удачі! Василиська громада приймала вітання від голови районної ради Віктора Малаша. Доповненням до них стали подяки від районної ради. Хідні свято всіх тих, хто в різні роки робив, внесок в соціально-економічний розвиток села Василі. Це ветерани праці, сьогодні людей, які працюють на ланах чудового села Василіка, товариства «Топінвест», вчителів, медиків, працівників культури, всіх тих, хто живе в селі Василіка. Шановні друзі, дозвольте привітати від депутатів районної ради сьомого скликання, апарату районної ради, себе особисто з вашим святом, Днем села та Святої Трійці. Побажати всім миру, благополуччя, щоб в кожній родині був завжди достаток, хліб на столі до хліба. Святом вас! Привітання, подяки, грошові премії були від помічника депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика Тетяни Даценко. Депутата Київської обласної ради Леоніда Петровича Джужика, привітати вас з прекрасними святами, Днем Святої Трійці та з нагоди Дня села. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, достатку, успіхів вашій громаді розвитку та процвітання. Щедрим був і подарунок сільській громаді. Кошти на потреби села вручила Тетяна Валеріївна сільському голові Василихи Василю Гаврилюку. Найкращі побажання висловив на адресу Василиської родини засновник і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Олександр Борисович вбачає село душею, колискою українського народу, де мешкають добрі, трудолюбиві люди, які є його головною гордістю і окрасою. Я хочу щиро побажати, щоб в селі Василика народжувалися талановиті дітки, щоб в кожній родині панувало тепло, благополуччя, достаток, любов, віра, надія переповнювала ваші серця. Хочу побажати розвитку і процвітання вашому рідному селу. Свято вас, дорогі земляки! Благодійник подбав в цілому про громаду села, зробивши подарунок для розвитку будинку культури. Відчутну допомогу 5 тисяч гривень на ремонт закладу від Олександра Борисовича отримав сільський голова Василь Гаврилюк. Не оминув увагу й жителів села Олександр Борисович. Вручив численні нагороди і приємні подарунки. Ветерани праці та люди, які сьогодні своєю щоденною роботою прославляють населений пункт, отримали подяки, грошові премії, брендові подарунки та квіти. Директор товариства «Інтерагроінвест» Михайло Коломієць привітав зі святом присутніх та зазначив, що жителі Василихи – справжні патріоти свого населеного пункту і трудяться задля його розвитку та належного зовнішнього вигляду. Михайло Степанович наголосив, що село завжди матиме підтримку, як це було і до цього. Я думаю, що ми ще внідримо вже таку серйозну програму по підтримці села до кінця року. Василь Іванович, я хочу пропозиції від вас, від школи, від садочка. Тобто це я вам гарантую, тому що ми основні тут роботодавці, ми основні орендарі, і село Василиха буде завжди мати високу підтримку сторони з боку підприємства. Дякую за запрошення, всіх на свято. Настоятель храму святого архідиякона Стафана, протоієрей Дмитрій Філончук, вітав присутніх зі святом Трійці і Днем села. Бажав чистого мирного неба з нагоди Дня села всім сільський голова села Василиха Василь Гаврилюк. Бажаю вам усім щастя, здоров'я. Головне, щоб був мир і чисте небо над нами було. Вітаю вас усіх. Місцева жителька Людмила Литвинко сердечно вітала зі святами односельчан. Бажаю вам здоров'я крепкого, великої бодрості, щоб ви завжди були веселі, щасливі, добрі, такі, як і є. Село Василиха дуже гарне, і в ньому роботящі, добрі, хороші люди. Від нашого колективу і себе вітаю вас з цим праздником. В свою чергу односельчани виявили шану до Людмили Михайлівни і вручили квіти та ікону. Затишку сім'ї, щоб вас ручки ваші злоті не боліли. Практично дуже багато людей відділи з того світа. Від усіх я вам.
Щедро обдарувала Людмила Михайлівна місцевих жителів, яким вручила квіти і грошові премії. Маленькі артисти теж отримали солодкі подарунки. Слова вдячності і шани цього дня лунали на адресу односельчан – ветеранів Афганської війни, які виконували свій інтернаціональний обов'язок, ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС та нинішніх захисників неньки України, які боронять її кордони. Всім героям присвячували віршовані рядки ведучі, в яких говорили про їх героїзм і подвиг, який не буде забутий. Були і пісні на адресу цих відважних людей. Сумна композиція у душевному виконанні змушує задумуватися над кожним прожитим днем. І музика, і слова зачепили заживе кожного у залі. Сільський голова Василь Гаврилюк привітав з ювілеєм працівників культури, адже 50 років тому було побудоване приміщення. Одними вітаннями не обійшлося, були і подяки, і подарунки. Працівник місцевої бібліотеки Марія Мирончук висловила слова вдячності товариству «Інтерагроінвест» та тим, хто підтримує будинок культури. Окремо дякували і сільському голові Василю Гаврилюку і вручила грамоту. Грамота і квіти дісталися і постійному читачеві, людині, яка любить читати і розширює асортимент книг. Вже традиційним стало вручення нагород і подарунків від сільського голови тим, хто пішов на заслужений відпочинок. На святі вшанували і найстарших жителів Василихи – Лідії Матвієнко та Івану Шанському вручили подяки і подарунки. Емоції радості були на обличчях довгожителів, адже вияв турботи і уваги завжди приємні. Подяки і подарунки отримали і найкращі працівники села. Належну увагу виявили і військовослужбовцям. Свої побажання односельчани передали матерям та бажали швидшого повернення додому. Наймолодші жителі села також отримували побажання і подарунки від сільського голови Василя Гаврилюка. Святкування дня народження продовжилося виступами місцевих талантів. Як у народі кажуть, талановиті люди талановиті в усьому. І це сказано про Василиху, адже на сцені змінювалися обличчя, а у залі панувала незмінна атмосфера святкового настрою і неперевершених емоцій та гучних нестихаючих оплесків. Співочі голоси демонстрували вміння до ідеалу виконувати музичні номери в різних стилях, на достойному рівні у місцевих артистів і акторська майстерність. Своїм різноманітним репертуаром артисти полонили серця глядачів.
Слава.